Понад 250 кілограмів джинсового одягу зібрали в Гончаренко-центрі, що у Кропивницькому, за кілька тижнів. З матеріалу планують пошити ковдри для немовлят. Щоб була соціальна складова, ми, по-перше, запросили людей позбавитися від того джинсового одягу, який у них є. Тобто, щоб зробити апсайклінг. Що таке апсайклінг? Це коли беруть якісь старі речі, робляться нові. Килимки ми потім передамо у ті родини, де з'являться маленькі дітки, тому що по цим килимкам можна повзати, на цих килимках можна лежати, не можна накривати діток. Ковдри шитимуть у техніці patchwork. Клаптикове пошиття речей екологічне, через це дуже популярне в Європі. Навчає охочих Ірина Кудревич, дизайнерка текстильних виробів. Тут дивимося, якщо кармани притомні, то ми сюди вже не ліземо сильно високо, а ми залишаємо біля кармана десь сантиметра півтора. До майстер-класу у ліцеї сферу послуг долучилися його учні та волонтери. Серед них десятикласниця-переселенка з Мелітополя. Я знайшла підтримку і друзів, так як це для мене нове місто, і мені потрібно було общення. Сьогодні нам сказали, що буде новий проєкт пошиття з джинсів. Мені це дуже подобається, я вирішила знову долучитися. За кілька тижнів роботи майстрині планують виготовити до сотні таких килимків. Їх передадуть в місцеві гуманітарні центри. Анна Гончаренко, Сергій Баренюк, телевізійні новини CBN.